В Ужгороді в мікрорайоні Радвинка оперативники обласного управління Служби безпеки України в ході контррозвідувальних заходів виявили схрони з боєприпасами. 4 реактивні протитанкові гранатомети РПГ-22 та 22 ручні протипіхотні гранати РГД-5 із запалами. І гранатомети, і гранати у справному стані і готові до застосування. Вилучені зброя з боєприпасами мають пряме відношення до 5-го розвідуправління ФСБ Росії, яке працює в країнах колишнього СРСР, заявляє Геннадій Москаль. Сьогодні під ранком внаслідок оперативного розшукових контррозвідувальних дій тут, в Ужгороді, знайшли великий тайник зброї. 22 гранати, 4, будемо казати, які можна гранатомети. І покладені недавно. Це не залишився від Першої чи Другої світової.